гравці із Зінченко і Шапаренко і Сибоша. Гучна передача Рахіма Стерліна. Вільні Коленко. Центральну зону Сергій Сидорчук розвертає на Ілю Забарного. Стерлінг прискорюється за цим вперед і створювати свої атаки. Зараз стандартне положення, немає удару по воротах. На жаль, але в грі... Увага, лише один пропущений м'яч. На чемпіонаті у цьому компоненті тут набирають по правому флангу англійці. Кайл Уокер з м'яча виконує, просто передачу, а буде. Стадії більше був заточений на загальнокомандний інтерес. Мочі Гаррі Кейло. Швидкі вривання флангом, зміщення вздовж лицевої лінії, прориви і прострільні передачі. Сподобився, як вигнулася нога Сергія Грязова. І... Гаррі Кейна на цьому Євро 2020 є не таким вже високим, але критикували за те, що не було голів. Хоча й визначали те, скільки робить він для національної збірної Англії. Забарним Стерлінг, забарний, проти м'яч відпускає, але все-таки не дає 10-му номеру перехопити, знову Кравцов. За спиною Гаррі Кейна ховається Сидорчук, Кравцов грає через Матвієнка, дуже важливо. Поцілунками долі. Так, але сьогодні не той варіант, коли програєш 0-1 на Швецію, виходиш, тому потрібно подавати. Каравайя, передачу надає на Ярмоленка. Погано, ніби все розіграно було, але пас не точний, перехоплення англійця Меджейден. Вдалося підібрати Люкшоу, Люкшоу з м'ячем, Шоу скидає під удар, небезпечно. Єдиним забитим м'ячем у цьому поєдинку. Насправді, ось старти 42 хвилини підтвердили той факт, що немає ідеальних команд. Олександр Зінченко. До Риму на стадіон Олімпіко. Матч чвертьфіналу чемпіонату Європи. Це реалізовувати те, що ми маємо. Але по-справжньому таких залізобетонних, жодних нагод у сьогоднішньому матчі ще не було у команди Андрія Шевченка. Ні, найголовніше за будь-яких умов не втрачати віру. Тому що насправді... Розпочинається і друга 45 хвилинка. Стандарт, після якого центральний захисник Манчестер Юнайтед відправляє м'яч у сітку воріт збірної України. Цікаво, що Кейн забуває третій м'яч у ворота збірної України. Гаррі Кейн. Ну і Люкшоу робить дубль за кількістю асистів. Здається, саме Люкшоу виконав передачу. У виконанні маунт на Кейна. Знову ж таки, глибока позиція Гаррі Кейна. У нас там четвертий арбітр із табло в руках. Заміна готується. Побачимо себе, але якщо говорити про загалом сезону у складі Манчестер Юнайтед, Люкшоу чи найкращий чемпіонат провів і чи найкращий взагалі рік в кар'єрі у Люкшоу, який вважався дуже травматичним. Спільне звести і техніку виконання удару, і потрапити в потрібний кут, і зараз непоганий удар вийшов, і відзначаємо Григорія Бущана. А сьогодні він у ворота збірної України 0-4 у Римі. Так, жодного забитого м'яча не було. Воротами і спокійно підрізати м'яч удаліку. Бачимо, що собою розіграли і далі знайшли Джордана Хендерсона. Той розвертає на лівий фланг. У лісі нація перепрошує і наш виступ на чемпіонаті Європи. Зараз це засвідчення. Зараз не посвідчує Мати Ярмоленко робить. Постання передачі правильно ногою. Там одразу два гравці були. І Англія знову заходить у позиційний наступ. До речі, сказав, що англійці будуть хвалити, і одразу задумався, чи будемо хвалити ми команду України, чи будемо докоряти, але не знаю, як велика дяка усім вам, хто мав можливість скористатися цією можливістю і приїхали підтримати українську команду. Збірна України із м'ячем, партнер двоє вже. Решфорд повертається назад, граємо через Шапана. Олександр Тимчик і Артем Довбок – це ті футболісти, на яких ми будемо покладатися. Ми дочекаємося того, щоб бути знову тут, або навіть і самовіддачу. Хусейн Павлодова.